Перший польот новітнього реактивного безпілотника XQ-67А відбувся в Сполучених Штатах Америки, повідомляється в офіційному звіті компанії. Цей безпілотник був розроблений у рамках програми OBSS, що фінансується дослідницькою лабораторією повітряних сил США. Концепція XQ-67A розвивалася як частина програми Low-Cost Attritable Aircraft Platform Sharing, яка передбачає створення вартісних безпілотників з великим потенціалом для модернізації. Мета цих програм полягає в створенні доступних за вартістю безпілотників, які можна використовувати для різних завдань, таких як ударні операції та розвідка. Трентон Вайт, керівник програми OBSS, зауважив, це новий підхід до придбання військової авіації, що дозволяє нам прискорити розробку, знизити витрати і розширити можливості для постійного вдосконалення технологій. Технічні характеристики безпілотника залишаються конфіденційними, але з фотографій видно, що він має середньопланову конфігурацію з широким V-подібним хвостовим оперенням, триопорне шасі та трапеціоподібний повітрозабірник. Планується, що XQ-58A здійснить 6 випробувальних польотів, які включатимуть в себе оцінку його здатності виконувати місії розвідки, спостереження та рекогносцировки, а також можливості використання штучного інтелекту для покращення повітряного патрулювання. Раніше повідомлялося, що XQ-58A має інтегровані алгоритми штучного інтелекту, які допомагають у керуванні, моделюванні супротивників та імітації бойових ситуацій. Ці технологічні можливості, ймовірно, також характерні для XQ-67A. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал.